Сергій Шахов, політична «Наш край», політична сила «Наш край». Шановні українці, буває так в парламенті, що народні депутати взагалі можуть не прочитати закон. Багато депутатів, які підтримали законопроекти 84-87, 84-88, були ошукані тими, хто все ж таки не вніс правки і не допоміг людям, а їх всього-навсього 2 мільйони 400 тисяч в Україні, які їздять на єврономерах, дати можливість сплатити в бюджет практично 100 мільярдів гривень. Вони ще в три рази більше хочуть зідрати шкуру з української людини, які і так жебракують сьогодні. Сьогодні були внесені на розгляд і дві постанови, 84-87, за які говорив мій колега, 84-88, і регламентний комітет підтримав ці законопроекти. І все ж таки ми вимагаємо від голови парламенту Парубія поставити на голосування ці проекти рішень, які все ж таки регламентний комітет фахово розглянув і підтримав, щоб українці могли їздити на нормальних автівках, позбутися пострадянського раритету, який сьогодні забруднює екологію нашій державі, дати можливість українцям заробляти і мати в своїй хаті дешевий авто. Також ми вимагаємо сьогодні, наш край вимагає сьогодні підтримати не тільки ці законопроекти, а це підтримка повністю України та наповнення бюджету і також можливість розвиватися за ці гроші можна розвиватися свій український автопром. Дякую за увагу. Закликаю кожного парламентаря сьогодні підтримати ці законопроекти, підтримати сьогодні кожного українця, хто їздить на єврономерах, і все ж таки вирішити цю проблему раз і назавжди. Сергій Шахов, політична сила «Наш край».